Контрольний матч проти Стрийської Скали став першим серйозним випробуванням для Вереса під час зимових зборів, адже дотепер рівняни грали лише з аматорськими колективами, а також відпрацьовували техніко-тактичні елементи у двосторонці. Зустріч же із приблизно рівним за силою опонентом продемонструвала усі наявні проблеми команди. Не допомогла вересівцям навіть підтримка фанатів, які приїхали до Моршина власним ходом, щоб повболівати за команду. Вже на 7-й хвилині гри вересівці заробили необов'язковий штрафний перед власними воротами, який чітко виконав Дмитро Скакун. До речі, саме цей футболіст аналогічним чином відзначився восени у календарному матчі чемпіонату у Рівному. А ще за 10 хвилин гравець Скали Віталій Рябушко першим опинився на добиванні, скориставшись невпевненими діями центральних оборонців Вереса. Могли стрияни забити ще, але у декількох епізодах Верес виручив голкіпер Сергій Семено. Тренерський штаб такий результат першого тайму не засмутив, адже завданням контрольної зустрічі була перевірка потенційних новачків у бойових умовах. Деякі хлопці у нас приїхали буквально вчора, і зрозуміло, що по якійсь там тактичній схемі дуже тяжко щось за один день зробити. Також ми на оглядах у нас футболісти 97-го року, які два тренування провели. Крім того, на функціональний стан футболістів рівненського клубу вплинули виснажливі двотижневі збори. Дуже втомилися на тренуваннях, дуже. Навантаження нове для них, навантаження дуже важке. Ми побачили на розмінці вже, що, як то кажуть, по-футбольному нема тяги. То наші такі, якби то не доробітки, а ми не готувалися спеціально до гри. Вже у другому таймі Верес заграв дещо активніше. Ярослав Сокол, який перебуває у рівненському клубі на оглядинах, навіть забив гол у відповідь. Зрівняти рахунок міг Любомир Гальчук, але його удар потягнув голкіпер Скали. Десь щось не вийшло, десь дається знаки, то, що багато нових хлопців прийшло. І десь якась є незіграність, але я думаю, ми це все налагодимо і надолужимо. Натомість рівняни пропустили втретє. Стриянин Василь Цюцюра забивав практично у порожні ворота. Матчем зі Скалою Верес завершив другий тренувальний збір. Футболісти отримали декілька вихідних, а тренерський штаб продовжує шукати кадрове посилення. Багато проблем, які ми маємо на комплектуванні. Ті гравці, які ми хотіли, вони не приїхали, на жаль. Поїхали до інших клубів, так скажемо, до столичних. І чекаємо зараз наприкінці місяця двох-трьох гравців, які вже були, так скажемо, на підсиленні в якихось командах. Роман Сверида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».